Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програму «Актуальне інтерв'ю», і сьогодні в ній будемо говорити про цікаві культурно-мистецькі події, які відбуваються у Палаці Потоцьких. А гість нашої програми – Володимир Гайдар, директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац». Вітаю вас, пане Володимире. Дякую. Складна назва посади. Всім доброго дня. Так, ну це такий тест, наскільки ви часто буваєте на Палаці. Так, щоб запам'ятати всім. От вам, мабуть, треба частіше приходити, запам'ятається. Поговоримо саме про ці події, але давайте насамперед, от рік десь існує комунальне підприємство. За цей час Палац Потоцьких вже інтегрувався в культурно-мистецьке життя Івано-Франківська, і наскільки щільно? Ну, таке відчуття, що він вже був інтегрований давним-давно, попри те, що ми знаємо, що територія була закритою майже впродовж свого існування. Але якось досить легко люди сприйняли, що тут вже щось відбувається. Видно, був і є отой такий внутрішній запит містян на такій території. Це фактично невеличкий сквер, в якому вже відбуваються якісь події. Можна прийти просто порелаксувати, відпочити, а можна і поєднати це з якимось заходами, з якимось подіями таким загальноміського рівня, які відбуваються в нас. Тобто запит такий був. Я навіть бачу, що от ми вже ближчим часом будемо все-таки відкривати територію і впродовж будніх днів, на тижні, для того, щоб просто люди туди заходили, хто на лавочку посидіти собі, з малечею поспілкуватись, хто десь порозглядати. І, мабуть, буде в нас вже такий штатний екскурсовод, який буде безпосередньо тут в нас зустрічати, спілкуватися, десь трошки провокувати до розмови мешканців, які будуть туди заходити. Тому що от особливо от вже впродовж останніх днів бачу, от так от серед тижня люди вздовж проходять, зупиняються, заглядають. Десь там з дітьми зупиняються, показують, от що там є. Значить, десь вже зацікавлюють і на будень. Люди хочуть туди потрапляти до нас. Бо зазвичай в нас відбуваються події вихідними, тобто це є субота-неділя, ну і п'ятничка, так як замість того, щоб йти десь на пиво, можна прийти подивитись кіно на Палаці Потоцьких. Тобто оживаємо, оживлюємо, освячуємо території подіями. І більше того, це події, які вже полюблені мешканцями. Є в нас вже традиційний, власне, кінопоказ, про який я говорив. Це з ініціативи міського голови Руслана Романовича Марцінкова. Є домовленість між містом і Держкіно про те, що ті фільми, які вже вийшли в прокат, тобто вони мали перший прокат фактично, але вони ще вважаються прем'єрними, нам дають для показу безкоштовного в рамках промоції українського кіно. Як на мене, це досить класна місія промувати українське. Це то, чого в нас насправді дуже мало і дуже бракує. І саме цікаве те, що людям це подобається. Люди приходять, люди слідкують, попитують, а коли буде, а що буде, і на що можна дітей приводити, а може там десь пробують допомогти коригувати в часі, як це все має відбуватись. От є така інша подія, знову ж таки, з ініціативи міського голови. Це є фан-зона, проведення показів виїзних матчів нашого футбольного клубу «Прикарпаття». Навіть такі досить цікаві курйози вже були в нас з фан-зоною. Це період, коли ми готувалися вже до Великодня, до Дня міста. Навіть це ми вже після Великодня. У нас діяла ще виставка ікон в цьому такому кулястому нашому наметику. І фан-зона планувалася відкрито, просто небо. Але десь Бог дав хмарки, і десь виникло питання, а де ж? Ну, запропонував, в нас один варіант. Є намет, в якому можна поставити гарний екран і можна дивитися пряму трансляцію. Але мусять бути побожні фани або ті, які не вміють матюкатись. Ну, насправді вийшло досить гарно. Побожно. Досить спокійно, знаєте,
чи це так подавлювало емоції наші вболівальники, чи вони дійсно відчули, що і можна і без них, без таких надмірних емоцій. Емоції можна по-різному висловлювати. Але досить гарно відбулося, і саме цікаве, що це був той матч, який виграли наші на виїзді. Це надихнуло. І я можу вас зобов'язати наступні матчі теж проводити, такі фан-зони. Так, в таких специфічних, тобто поєднувати. Поєднувати, насправді, це теж цікаво, поєднувати. Якраз зараз будь-які мистецькі події, вони намагаються бути інтердисциплінарними. І, як на мене, це досить цікавий і досить правильний прийом для того, щоб, власне, на стику різних напрямків, різних жанрів, різних, взагалі, галузей, можуть виникати абсолютно несподівані речі. Ми так і тому, розуміючи, що це сьогодні максимально може спрацювати, і основну концепцію подальшого розвитку комплексу плануємо як базу, як таку платформу для продуктивної комунікації бізнесу, науки і мистецтва. Тобто от на стику таких різних, абсолютно нібито не поєднаних галузей, мають виникати якісь досить цікаві результати. Якраз на цю тему було підписано меморандум буквально на початку місяця з Прикарпатським університетом, щодо якесь поєднання і науки, і бізнесу, і мистецтва. Ну, Прикарпатський університет – це взагалі колодязь, чи як правильно сказати, дуже багато різних напрямків може бути у співпраці з університетом. Ми формуємо такі кола партнерів, кола друзів довкола Палацу Потоцьких. І одне з кіл – це і наукове, одне з кіл. Але, власне, з університетом – це і наука, це і мистецтво, тому що університет є теж багатогранний. Це є залучення якихось теж бізнесових напрямків. Тобто з університетом, я думаю, що ми зможемо мати досить широку співпрацю і в дослідженнях, в тому числі, тому що є фахівці, які займаються архівними вишуками, вони можуть нам десь допомогти в дослідженнях стосовно комплексу. Є фахівці, які дуже вдало працюють і викладають у сфері культури і мистецтва. Знаємо, що наш дуже добрий товариш Ростислав Держипільський і драмтеатр. Це теж вся історія пов'язана теж з Прикарпатським університетом. Тому, власне, дуже багато точок перетину, дуже багато напрямків секторів, які можна розвивати спільно з університетом. Так само ми плануємо укласти меморандум з університетом медичним, як це правильно, Національний медичний університет. Звик, бо медакадемія у нас побутує ширше. Вже були перші такі розмови, перемовини з ректором, з паном Миколою Рожком. Дуже гарно він сприйняв можливість нашої співпраці. Тому думаю, що це десь теж на часі буде наступний меморандум. Так само з «Нафти і газу» будемо планувати. Ми з «Нафти і газу» вже давненько працюємо, тому що там є архітектурний факультет, дружня нам кафедра архітектури містобудування, і навіть маємо зараз на території виставку дипломних робіт, які присвячені, власне, тематиці палацу, палацового комплексу, тематиці середмістя Станіславова, Івано-Франківська, і, в принципі, історичних будівель і споруд пам'яток архітектури, тематиці ознакування в таких середмісті історичного міста. Тобто я запрошую, це постійно діюча виставка архітектурна, вона постійно у нас зовні на такій експозиційній огорожі всередині комплексу, вона є і можна завжди приходити дивитися. Навіть ввечері, зараз у нас є дуже цікаве таке ретро-гірляндами освітлення по території, навіть ввечері можна розглядати собі гарно ці роботи. Тобто це науковий напрямок. Маємо і вже такий напрямок розпочатий міжнародний. Це є з польським центром меморандуму, з польським центром культури європейського діалогу. Так, дуже така в нас душевна співпраця. Проводилися і раніше різного роду заходи ще до меморандуму за організацією, власне, цієї структури. Зараз ми маємо теж наступну подію, яка в нас буде в вересні. Це 7 вересня мають бути такі літературні міжнаціональні читання. Тобто це твори авторів і польських, і українських будуть читатися і українською, і польською мовою. Тобто це такий вже більш гуманітарний напрямок, цікавий може бути.
Тобто це міжнародний, теж плануємо пошукати партнерів, бо наразі ще руки не дійшли до того, але пошукати партнерів із австрійської сторони, тому що розуміємо, історія в нас така багатогранна, що її можна називати спільною історією української, польської, української, австрійської, української, угорської. Тобто є багато різних точок дотику, які пов'язані з історією нашого міста. І, мабуть, така історично справедливо буде все-таки витягувати звідти максимум позитиву, забувати якісь наші не дуже добрі в стосунках сторони і продовжувати оту позитивну співпрацю, яка в нас може бути. І ще наступне коло, яке в нас теж вже формується, і теж є вже перший меморандум з такою творчою групою «Спільно продакшн». Це такі молоді хлопці-дівчата з такими палаючими очима, які готові день-ніч робити зйомки, хапаються за різні ідеї, їм це дуже цікаво. Ми закинули декілька ідей, які нас цікавлять, вони вже десь свої підтягують, пробують наші ідеї розкручувати. Як на мене, це теж такий досить гарний перспективний напрямок, і можемо співпрацювати абсолютно з такими компаніями. Плануємо зйомку роліку такого промоційного, який стосується палацу. Промоційного, потім хочемо ще такий більш ностальгійний ролик. Ну, це такі короткометражки невеличкі, який має стосуватися такої найближчої до сьогодення пам'яті тих людей, які живуть, які мають якісь спогади з дитинства, з того періоду, коли служили в армії, від батьків, які спогади цікаві. Є дуже цікаво, власне, коли приходять на територію, там може бути якась старша вже така літня парочка, і от теж з таким захопленням згадують, отут ми колись були, ти тут лежав в тому корпусі, а я до тебе приходила і таке інше. Або десь там, отут в мене тато працював, а тут в мене мама працювала. І я до них приходила, тут строго було, але мене тут впускали. Або військовий, який каже, мене сюди направили, десь на якусь там тимчасову роботу, яку треба було виконати. Він виконав, але вирішив залишитися надовше і вирішив трошки симульнути. З того всього захворів надовго і залишився там майже на весь період служби. Такі цікаві, ну, життєві історії, але там дуже багато таких дрібних моментів, які реально можна посмакувати в невеликому відео. Є ті, хто пам'ятає, де, коли можна було потрапити в підземелля, от, власне, з території комплексу, чи десь ззовні біля території комплексу. Є такий у нас краєзнавець, божечко, Гаврилів, Богдан Михайлович Гаврилів. Краєзнавець Богдан Михайлович Гаврилів. Він сам мені буквально десь півроку тому телефонував, що з нього здоров'ям було так не дуже добре, кепсько. Але каже, я хотів вам сказати, що там є такі підземелля, в які ми заходили, виходили ген-ген далі за межі комплексу. От добре було би і от з ним поспілкуватися на ту тему. В нас вже є людина, яка бере на себе зобов'язання, от ще таку місію, повідшуковувати тих людей, які мають спогади, позбирати ті спогади, познімати, і от можемо це все скласти в такий гарний якийсь фільмик. Тобто от кіно не тільки показується, але й твориться. Власне, насправді територія дуже цікава, навіть в такому вигляді, як є. Думаю, що вже багато хто встиг побувати і в одному з корпусів, тому, який ми зараз готуємо до реставрації. От поки він ще не реставрується, це вже лишилося буквально небагато часу, там ще можна поспостерігати, пофіксувати, власне, оті такі клапті історії, які відшаровуються і потроху вже так падають, відшаровуються і падають. І це чітко видно, от десь останній, той найпершіший шар, десь така якась гарна легенька вапняна побілочка, і от вона залишається, вона не відшарується навіть з тими 5-міліметровими клаптями, які відпадають совєтськими. У нас же за совєтів малювали це все масляною раз на раз. А от відчувається то, що, так би мовити, чуже, то, що не зовсім притаманне, воно так потроху-потроху відпадає. Такі собі філософські роздуми навіює. Ну і взагалі ті фактури, вони такі цікаві зараз, тих стін всередині.
І, власне, це ще один проєкт, який ми хочемо спільно продакшн впровадити. І ще от поки є можливість його реалізувати, це зробити таку фото-відеозйомку, таку фото-відеосесію, таку між життям. Тобто між тим життям, яке вже було, і тим, яке нас чекає. Суть в чому, що це мають бути фотографії на довгій витримці для того, щоб зафіксувати приміщення. Це те, що нам потрібно, зафіксувати той стан, в якому воно дійшло до нас, але зробити це мистецько. Тобто на довгій витримці в кадрі може пройти людина, чи дві людини, чи якась сценка відбутися, і воно буде такими привидами. І от ті привиди – це так от між часом. Не то привиди, які колись були тут, привиди лікарів, хворих, військових, а може і самого пана Потоцького з родиною, а може Яна Казимира, який тут був ще до коронації, Яна Собєцького, перепрошую. Або це тіні тих, хто ще тут має появитися, тобто то наступне життя, яке тут має війти. Тобто така фотосесія між життям, як на мене, це може бути досить цікавий проєкт, і його можна буде далі потім експонувати. І десь мати таку вже постійну діючу виставку, чи час від часу виставляти, чи мігруючу виставку, це вже варіант. Головне зараз це гарно відзняти, зафіксувати стан, але творчо. Знову ж таки, спільно продакшн запалилися цією ідеєю, і теж вже мають свої варіанти, як це можна і відео подати. Крім цього, є фотохудожники, які теж приходять до нас, фотографують. І є така фантастична фотохудожниця Яна Стефанишин. Вона теж провела ряд таких своїх фотозйомок. Така мисткиня чи фотографиня, як це зараз правильно казати. Вона в такій специфічній техніці працює. Думаю, хто знає, то посміхнеться. Але от ці декорації якраз для контрасту дуже гарно працюють. На перспективу ми маємо намір відреставрувати 2-3, може й 4 приміщення і пристосувати їх до фото-відеостудії. Але реставрація має бути станом на 2 періоди. Одна – це має бути стан періоду середини 17-го, початку 18-го століття, це палацовий період, а інша – це вже госпітальний період. Тобто це можуть бути там елементи і австрійського госпіталю, можуть бути елементи вже і совєтського госпіталю, але, власне, ті приміщення, якраз в яких будуть відбуватися зйомки. І вас запрошуємо, якісь цікаві інтерв'ю. От тільки реалізуємо, думаю, що можна буде там провадити. А є загалом концепція, що саме має бути, тобто після реставрації, як цей цілісний комплекс має виглядати, що це має бути? Це має бути музей, чи це має бути таке поєднання і бізнесу, і мистецтва, і музейної справи, як, ну, і освітнього простору, як його поєднати? От, напевно, можу сказати, що це буде поєднання. От, однозначно, що це буде суміш різних напрямків. Тому що такий монофункційний комплекс, він буде такий сумненький для такого місця. І це має бути абсолютно живе місце. Однозначно, це, от, власне, має бути різні напрямки. Точно у нас буде музейний напрямок. Ми, власне, зараз розробляємо. У нас один з заступників в мене є Михайло Дейнега. Відомий художник і, власне, відомий як керівник Музею мистецтв Прикарпаття, досить тривалий термін. Він розробляє, ну, разом з іншими нашими фахівцями, розробляють музейну концепцію, чи концепцію музейного простору. Тому що говорити про такий в класичному вигляді музей не приходиться, тому що це фондосховище, тому що це великі площі. І, ну, скажімо, це знову ж таки буде пристосування. Місто потребує музею нового, будованого як музей. Це, я надіюся, буде. І це насправді дуже на часі. Будівництво музею чи музейного комплексу, власне, як музею. Музею міста, музею сучасного мистецтва, музею з потужними галерейними приміщеннями, з фондами. Тобто так, як воно має бути. Тому що ті музеї, які в нас є, вони зазвичай є пристосовані. І от не хочеться робити ще один пристосований музей, який нібито і музей, але по суті він знову ж таки пристосовані приміщення.
Тому ми працюємо над комплексом музейного простору, тобто мова йде про такий максимально медійний, інтерактивний простір, який має мати зібрану інформацію зі всіх музеїв міста в цифровому вигляді. І це має бути абсолютно цікаві, нові, сучасні, може навіть такі технології, які ще навіть в Україні їх немає, але вони мають бути тут для того, щоб показати то, що є в місті, на невеликій площі. Тобто це мають бути системи якихось екранів, панорамних зображень, де постійно якась інформація подається, де можна самому інформацію перелистати, де можна зайти в фонд, до прикладу, краєзнавчого музею і побачити навіть ті речі, які там є оцифровані, але вони не виставлені зараз. Фонди того ж самого музею мистецтв Прикарпаття. Але мова йде про такий згусток інформації і про те, щоб коли людина сюди заходить, вона собі могла скласти таку от музейну картку і далі піти в місто, вже побачити в натурі оті от всі експонати, побачити діючі виставки на даний момент і таке інше. От такого типу музейний простір. Але знову ж таки максимально з сучасними, з медійними, інтерактивними технологіями. Має бути, мусить бути в такому комплексі і якась постійно діюча галерея. Тобто, де будуть виставлятися скульптури, картини, якісь відбуватися перформативні дійства. Тобто, знову ж таки, це будуть універсальні зали, але які будуть мати експозиційні простори. Плануємо також і зробити бібліотеку, але бібліотека, знову ж таки, нового формату. Ми вже хочемо зараз завести сюди бібліотеку, аудіобібліотеку. Тобто ми ще не маємо приміщень, але зайти на територію, що можна було зайти на територію, взяти навушничок і послухати, наприклад, якісь есе Андруховича, чи шматочок з непростих Прохаська, чи щось Іздрика. А от зайшов це буквально на пару хвилин. Тобто це може війти в моду і може бути досить цікаво, коли людина зайшла от в будні ввечері прийти, випити кави, чи просто порелаксувати і включити собі голосом автора начитаний текст. Як на мене, це інший формат, який теж може спонукати до прослуховування. Бо зараз в бібліотеку важко, особливо молоде покоління, чи в читальні зали взагалі не знаю, чи зараз ще хтось десь намагається ходити. Тому от такого формату, думаю, може спрацювати. А от щодо випити кави, щодо ресторанів, кав'ярень, напевно, багато звертаються, хочуть десь орендувати приміщення. Як взагалі бачите? Дуже обережно звертаються. А дуже власне, обережно. Чому бояться? Чому от десь поки що, в чому може бути проблема? Ну, насправді проблема зараз в першу чергу технічна, тому що ми от тільки зараз заводимо мережі, які нам потрібно. Навіть от сьогодні був в Обленерго, домовлялися десь, бо тих умови маємо ось отримати. І десь дуже гарно, що є таке розуміння, є співпраця, відразу так щиро приймають будь-які розмови про технічні моменти. Вони переходять і на творчі розмови, і на якісь подальші перспективи. Тобто це насправді відчувається, що ця територія навіть людей, які максимально технічні, вона зачіпає і заводить. Тобто ми зараз готуємо, власне, територію, підводимо туди інженерні мережі, робимо протиаварійні роботи, тобто зараз на виході проєкт протиаварійних робіт найскладнішого корпусу, який ми називаємо палацовий, тому що він якраз має залишки того палацового комплексу, корпусу. Це той, який триповерховий, якщо так от зліва від сцени зауважити, він насправді в досить складному стані. І от зараз львівські фахівці-реставратори закінчують проєкт протиаварійних робіт. Надіюсь, що з осені зможемо вже починати якісь роботи з укріплення, з фіксації і таке інше. Тобто ми готуємо, робимо ті першочергові роботи. До того, щоб туди заводити вже якийсь заклад харчування, ще трошки далеко, насправді. Теж напрацьовуємо зараз якісь варіанти, готуємо таке рішення сесії міської ради для того, щоб можна було вже на території проводити якісь відкриту кав'ярню поставити, відкриті фудкорти ставити. Тобто десь для того, щоб можна було їх офіційно приймати і вже мати з того якісь кошти. Тому що зараз вони в основному у нас появляються під якісь акції. Тобто організатор запрошує,
Ми ж іноді просто просимо, приїдьте, поставте тут каву ровером, бо так буде зовсім по-іншому захід виглядати. А от якщо це вже буде з боку підприємців, тобто дати їм, скажімо, потужності, дати їм місце, дати їм тариф, який вони повинні заплатити на розвиток комплексу, ну тут вже буде зовсім інша історія. Тобто готуємо до цього. Поки що на територію. В приміщенні однозначно в нас один з корпусів, так гіпотетично ми плануємо під заклад громадського харчування з можливістю пристосування горища того корпусу під якийсь більш такий вільний формат, таке щось як коворкінг чи якийсь такий міні-хаб. Тобто ті речі вони абсолютно гарно поєднуються для того, щоб туди можна було надовше людей зупиняти. Не тільки зайти каву попити, а надовше зупиняти, щоб вони там так переживалися потрошку. Щоб можна було попрацювати в такому гарному середовищі. І теж зараз опрацьовуємо такий найближчий формат для того, аби вже поставити якусь таку свою відкриту кав'яреньку. Це би було теж досить гарно, але ну, шукаємо правильні юридичні шляхи, правильні, ну, складаємо бізнес-план для того, щоб це була не марна затія, а все-таки модне місце. Ну, модне місце без кави не може бути, Станіславе. Однозначно. Щодо акції, щодо благодійних концертів, відбувається, напевно, такий найбільш потужний це зараз на шапку серія благодійних концертів. Раніше вони, до речі, були в кав'ярнях, ну, чи в кав'ярнях, чи рестораціях, тепер вони перемандрували до вас. От публіка теж переходить, незважаючи на те, що кав'ярні немає. Переходить, бачите, і вони почали збирати досить такі непогані кошти, власне, тут, на нашій локації, бо от перша на шапку, яка відбулася вже більше місяця тому, це було таке велике подивування, коли реклами особливо не було. Тобто були якісь деякі такі поширені легенькі пости в Фейсбуку. І погодка не дуже сприяла тоді. Дощ пішов, власне, перед заходом, але за тих 1,5-2 годинки назбирали 7 тисяч гривень. Я вважаю, що це для першого це було дуже класно. Вчора там взагалі якась рекордна сума була по зборах, ще не знаю скільки, але знаю, що хвалилися, що там вже переплюнули. Насправді дуже приємно і так трепетно, знаєте, що такі власне акції заходять на палац. Тому що це є, крім мистецтва, це все-таки є оця така, це розвиток емпатії в кожного мешканця, в кожної людини, відчути горе іншої і попробувати через мистецтво, ніби порадівши в мистецтві, помогти тим людям, які мають якісь досить непрості проблеми. Тому дуже приємно, що такі речі приживаються в нас і що люди вже звикають, що такі речі в нас є. І приходять на концерти. Більше того, крім того, хто приходить на концерт, є ще той, хто погоджується в тому концерті брати участь, власне, виконавці. І ну, дуже приємно було, коли пані Житинська, Оксана, по-моєму, Оксана Житинська, Ірина Житинська, Ірина Житинська відгукнулася на прохання, власне, нашого Савки Андрія про те, щоб взяти участь на шапку в нашій благодійній акції. І це вчора була така откровення. Мати людину, яка мати співачку, яка співає в Віденській опері, і мати тут її на сцені в палаці, який ще далеко не в ідеальному стані. Але от цей голос і класичний спів, вони все-таки вже надихають для того, щоб цей дух палацу та атмосфера палацу, вона зажила по-новому. От класно то, що якість підтягується. Дуже цікаво, коли просяться до нас з електронною музикою. Це вже ряд таких заходів. У нас була така промо-група гості. Вони були в липні, на початку липня 6-го. Це молоді такі перспективні музиканти і композитори, власне, які пишуть електронну музику. Не просто діджеї, які виконують і десь створюють атмосферу для молодіжної тусовки.
клубної, а ті, які пишуть, які експериментують, які, власне, творять сьогодні. І от мене просто зачепило це бажання їхнє вийти з андеграунду, вийти, показати, що це теж мистецтво, що це теж творення, яке надалі колись може стати тою самою класикою. І от, власне, вони хочуть ламати стереотипи. Є зараз бажання і є такі наміри для того, аби робити це взагалі денні такі сеанси електронної музики. От, власне, з цією промогрупою. Думаю, що перспективи можуть бути досить цікаві. А якщо вдасться ще скооперувати, наприклад, з театром, скооперувати з якимись іншими напрямками, які в нас теж появляються, думаю, це будуть досить цікаві заходи. Наступний фестиваль, це який в нас має бути от 10-11 вересня, серпня, це є «Суміш». Це, власне, суміш електронної музики і візуального мистецтва. Тобто це теж вже от якийсь стик різних мистецьких напрямків. Знову ж таки, електронна музика, яка проситься сюди, ніби от в палац Потоцьких, барокової історії, лікарняної історії, проситься сюди. Тобто відчувається, що от, власне, ця от творча спільнота відчуває тут якийсь місце сили, власне, таке, де можна себе показати, розвинути, куди підійде, не дивлячись на замкнутість території, а може і дивлячись на замкнутість території, куди підійде, власне, їхній глядач, слухач і таке інше. Так само має бути 25-го, 26-го, по-моєму, там ще до кінця не визначена дата, має бути ще один невеличкий фестивальчик електронної музики. Це має бути «Склад», називається таке. Такий фестивальчик, знову ж таки, електронна музика. Думаю, що цей напрямок дійсно може отримати якийсь цікавий новий виток, власне, завдяки нашій локації. Це дуже приємно і надихаюче, це класно. Ну, і ви сказали, що не в ідеальному стані, насправді ще багато роботи, але от інформація про те, що 2021 року в Франківську проведуть форум ідеальних міст Європи в Палаці Потоцьких, так. І в 2022 році зустріч родичів Потоцьких, тобто це вже такий рівень, що до того часу має бути, насправді, європейський повністю рівень, все облаштовано? Ну, повністю, не повністю. Але показати щось треба таке. Дай Боже, щоб ми встигли багато до того часу. Це не є великий проміжок часу, як для реставрації, як для історичного комплексу і для такого стану, в якому ми зараз перебуваємо. Але, власне, такі заходи, які якраз робляться для промоції міста, вони якраз робляться для налагодження контактів європейських, міжнародних контактів і для пошуку інвесторів, інвестицій для цього комплексу. Ну, я думаю, що, власне, такі заходи можуть набагато більше дати, ніж десь стукати, проситися просто в двері, дайте гроші. Тому ну, це взагалі забута тема ідеального міста Станіславова. Місто, яке будувалося на засадах концепції ідеальних міст Європи, будувалося як одне з європейських міст за тими самими принципами, як і європейські міста будувалися в ряді європейських міст, які будувалися там кінець 16-го і десь до початку 18-го століття. І ми зараз от шукаємо якісь такі ідентичності, які нас з Європою пов'язують. Так не треба шукати, вони є. Ми тут починалися з того, як одне з міст абсолютно рівноправних європейських, за тими ж самими принципами, за тими ж самими постулатами і канонами. Тому тут просто треба витягнути ту історію, показати своїм мешканцям, що ми є давно європейці, показати європейцям, що ми не є там якась окраїна Європи, що ми все-таки в центрі Європи, що ми давно були в контексті європейському. Тому що є вже такий клуб ідеальних міст, він є в французькому місті не в Брізак, але чомусь українських міст там немає. А ми знаємо, що є три міста українських, які будувалися за такою системою. Це є Станіславів, Броди і Жовква. Також можна говорити і про українське місто, але воно зараз в Польщі Замостя. Замість, воно насправді дуже цікаве і варто було би теж мати гарний контакт з тим містом. Воно цікаве тим, що є фактично відбудовані відсотків 80 оборонних споруд і навіть земляні укріплення по периметру. Там теж такий досить великий радіус захоплюють ще окремо земляні, крім бастіонів, які ми знаємо за залишком нашого бастіону. А от в Замості це є збережено, це все можна побачити, помацати. І
пройтися по периметру. В Італії є ряд міст, які є теж будовані за тою системою. В Голландії, тобто це були і різні школи. В Італії ми вже навіть вдалося таку неофіційно-офіційну зустріч. Під час неофіційної поїздки організувати офіційну зустріч. Це на півночі Італії таке маленьке містечко Пальмано. Воно будувалось буквально як таке військове містечко і проіснувало фактично до 80-х років як закрите місто. Щось дуже схоже до Франківська. І воно є теж абсолютно збережене, воно, правда, в пам'ятці ЮНЕСКО, занесене ще з 60-х років, але воно абсолютно збережене, всі брами, всі бастіони, повністю вся структура, ну, власне, через те, що воно тоді було закрите, його не зруйнували. Тобто ми вже налагодили контакт, і, власне, там ми якраз закинули першу таку ідейку, щоб зробити форум, зробити таке якесь спілкування тих от міст європейських, власне, тут, на наших теренах, зібратися і ну, десь так об'єднати ту сім'ю ідеальних міст Європи. Під це дуже багато різних заходів можна організовувати. Я думаю, що в нас появляться на палаці макети міст, ідеальних міст Європи. І от, власне, побачити Станіславів серед отих от міст, це є вже ота така візуальна прив'язка до європейськості і до тих от коренів наших. Тобто дітей привезти на екскурсії, побачити, от є там не в Брізах, є Пальманове, є Ченстохова польська, є там Замостя. І серед них є Станіславів. По-моєму, вже цікаве візуальне представлення в нас на території. Можуть бути і відеоматеріали відзняті в тих містах. Тобто це, знову ж таки, такий собі музейний простір, але він може бути і просто небо на території. Можуть бути закладені тури ідеальними містами України, ідеальними містами України, Польщі, ідеальними містами Європи. Тобто це може бути абсолютно інший виток в туристичному напрямку. Просто треба полюбити себе, своє місто, згадати, що воно ідеальне, і намагатися ту ідеальність інтерпретувати тепер по-своєму на сьогодення. І відсувати її. Так, бо ідеальність, вона дуже крихка. Так. Мусимо закінчити, тому що обмежений час. Ще буквально 2 хвилинки, щоб підсумувати, що цікавого буде в Палаці Потоцьких сьогодні, в суботу і в неділю. От, сьогодні в нас будуть фільми. Зараз мушу, бо в нас була трошки заміна, мушу собі глянути. Сьогодні мають бути в 6:30. Починаємо вже, от дякуємо міському голові, який зрозумів нашу біль з звичайним проектором, коли ми мусимо чекати, коли вже сонечко сяде. І ми вже маємо LED-екран, який може дозволяє нам транслювати фільми і за будь-якої погоди, і в день, і ввечері, і при будь-якому освітленні. Ми 6:30 будуть починатися кінопокази сьогоднішні. Маємо 2 фільми «Рівень чорного» і «Шляхетні волоцюги». Це є, знову ж таки, українські цікаві стрічки, особливо «Шляхетні волоцюги» – це є тематика Львова, тематика така особливого такого феномену Львова, як львівські батяри. Думаю, що всім буде цікаво, запрошую до перегляду. Завтра в нас має бути фан-зона. З 18-ї години має початися трансляція, запрошуємо приходити раніше. І в неділю має бути теж молодіжний такий фестиваль Global Village, про який я вже згадував. Це є організація ISIC молодіжна, яка буде мати зустрічі з своїми представниками з різних країн Європи і будуть мати таке цікаве спілкування з молоддю. Теж запрошуємо це впродовж цілого дня, в неділю 28 липня. Будуть спілкування, будуть майстер-класи, будуть якісь семінари, круглі столи. І ввечері буде теж такий сеанс гарної музики. Власне, для тих, хто бере участь. А дещо пізніше, в серпні, 10-11 серпня, у нас вже буде наступний фестиваль, знову ж таки, про який я згадував, електронної музики «Суміш». Це електронна музика з візуальним мистецтвом. Далі у нас досить багато цікавих подій. І плануємо своїх, і
тих, які гостьові до нас хочуть заходити. Навіть такий фестиваль крафтового пива, надіємося, що в нас буде, тому що ми десь так дали формат, якому ми бачимо такий фестиваль, і досить цікаве бачення в організаторів. Думаю, що це буде далеко не рівень Октоберфесту, а це буде все-таки фестиваль такого шляхетного напрямку, фестиваль пивоваріння, власне, не просто фестиваль дегустації, а фестиваль пивоваріння. Це цікаво. Будемо відстежувати всі цікаві події. Дуже дякую вам за розмову. Часу, на жаль, не вистачає, щоб про все поговорити, але у вас є вихідні дні, тож обов'язково можете прийти, подивитися, відвідати і переконатися, що насправді Палац Потоцьких вартує тої слави, яку він має. Володимир Гайдар, директор комунального підприємства «Простір інноваційних креацій Палац» в нашій студії. Саме так. Дякуємо за розмову, глядачам за увагу. На все добре. Дякуємо, чекаємо вас в гості.